Собача відданість не знає меж, втім, як і людська жорстокість. Ось за цими зачиненими дверима більше 2 тижнів чекає на свою хазяйку, яка гостює в іншому місті, її 4-лапий друг. Без їжі, без води, без свіжого повітря. Про те, що в одному з багатоквартирних житлових будинків міста Роденського так страждає тварина, нам розповіла одна сімейна пара. Хазяйка цієї собаки уїхала в початку, в перших числах октября, і до сих пор її немає. Вона постійно уїжджає в Луганську, у неї там свої діла без кінця, вона тут вроді не прописана, нічого. І от кожен раз вона так і змивається. І говорить, а що, якщо я і вдома, то все одно вона голодна сидить днями, тому що її кормити нечим. Вона так відповідає. Квартира, у якій знаходиться зачинена собака, на 2-му поверсі. Коли ж ми підійшли до дверей та постукали, почули собачий гавкіт. Дякувати Богові, собака була ще живою. Бідна тварина, незважаючи ні на що, продовжувала виконувати свій обов'язок – охороняти майно господаря. Люди кажуть, власниця тварини вже залишала її кілька разів одну, але не на такий тривалий час. Сусіди скаржаться, галас, що лунає із квартири, вони чують і днями, і ночами. Але розуміють, собака тут не винна. Діло в тому, що собака знаходиться без присмотру. Що стосується літнього періоду, вони собаку випускають на балкон, видя напротив мусорника, она начинает гавкать, это с 8 часов и где-то до часу ночи. Что касается в данный момент, собака находится вообще без присмотра, хозяйки дома нет. Неоднократно там этот вопрос обсуждался, но никаких соответствующих мер не принимается. Як можна було так вчинити, не зрозуміло. Там охотничья какая-то собака в них, курст, по-моему. Жалко собаку, я б таких хозяев убивала. Знаю, що вона сидить голодна, у нас давлення, вот руки, я щось делаю, у мене і руки дрожать, і все. Ну, мені жалко, я не можу просто вот видержувати вот этого. І от що? Що зробити? Переживаючи за тварину, Петро Іванович кожного дня телефонує її власниці, а та щоразу обіцяє, що повернеться через кілька днів. До того ж, нічого страшного у своєму вчинку не бачить. І на всі прохання чоловіка дозволити йому залізти на балкон і через вікно погодувати пса, відповідає відмовою. Разрешишь ты этот самый покормить собаку или нет? Петр Иванович, ну зачем мне неприятности? Понимаете, а? Ну ты завтра я приезжаю. Все, я сегодня денежку получила. Послезавтра я буду дома. Послезавтра ее уже в живых не будет. Ты понимаешь или нет? Працівники правоохоронних органів, до яких Петро Іванович звернувся із заявою про жорстке поводження з твариною, пообіцяли обов'язково розібратися із власницею собаки. Але зможуть вони це зробити тільки після того, як вона повернеться додому. Дана жінка, коли непосередньо прибуде до свого місця жительства, в відношенні неї буде прийнято рішення про привлеченні її либо к адміністративній відповідальності, либо к уголовній. Хочеться вірити, що подібні випадки – це швидше виключення із правил, і ця жінка буде покарана. Шкода лише, що бідній тварині від цього не стане легше.